приїхали сьогодні з молитовними наміреннями молитися за Україну, аби якнайшвидше прийшла, закінчилася війна. Ми віддали своїх синів на захист України, то це велико коштує, і ми дійсно любимо Україну. І тепер ми прийшли на хресний хід раді своїх синів, щоб пройти цю дорогу і раді України, щоб вона була вільна. Незалежно. Знаєте, на війні, як то дуже гарно кажуть, що там нема невіруючих, там всі віруючі, всі вірують в Бога, всі просять ангела-хоронителя, і всі хочуть, щоб в першу чергу повернутися здоровим, щасливим до своєї, щоб завершилися ці вже бойові дії, які вони є. Сила молитви, вона дає це все, і в першу чергу вона гуртує всіх довкола. Це вже помісна церква, вже. Вона вже йде в своїй якості, в своїй силі, представників вже Вселенського патріарха є. Так що вона вже більш така докупи консолідована. А як ви думаєте, взагалі ймовірно таке, що колись у нас буде одна об'єднана хода? З надією і то великою. Ну ж нема дві України. Правда? Чи буде одна? Чому має бути московський патріархат? Є Україна, Андрій Первозваний, який сходив на Київські гори і благословив Київ, і благословив нашу українську землю. Я ставлюсь негативно, ну, але мені здається, що це не повинна бути думка простих мирян, а це повинно бути від влади. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Розколу в Українській православній церкві немає. Є тільки особлива думка і воля однієї особи, одного ієрарха, це почесного патріарха Філарета, який залишається зараз діючим архієреєм Православної церкви України. Більше ніж півроку до Православної церкви України приєдналося більше 500 парафій з боку Московського патріархату. Зараз ми бачимо, що процес трішки призупинився, але все одно він відбувається. Ми не відчуваємо конкуренції. Чому? Бо той, хто знає справжню, об'єктивну нашу українську історію, прекрасно розуміє, де коріння, яке сьогодні ми згадуємо.